В ефірі програма Української служби Голосу Америки. Я Руслан Петричка. Вітаю. Президент Байден підписав серію указів, спрямованих на захист довкілля. Зокрема, уряд США планує надати статус заповідників 30% території суші та водойм Сполучених Штатів. Вже від сьогодні адміністрація заморозила видачу нових ліцензій на видобуток нафти та газу на територіях, які належать державі. Байден назвав кліматичні зміни екзистенційною загрозою. Ми вже занадто довго зволікали з тим, щоб протидіяти кліматичній кризі. Ми не можемо чекати довше. Ми бачимо її на власні очі, ми її відчуваємо. Ми знаємо, що вона існує. Час діяти. Білий Дім заявляє, що питання змін клімату стануть центральним елементом усіх урядових рішень у галузі національної безпеки та зовнішньої політики. Втрату робочих місць у традиційному енергетичному секторі адміністрація обіцяє компенсувати за рахунок нових робочих місць у сферах відновлювальної енергетики. Міністерство внутрішньої безпеки США оголосило ситуацію підвищеної загрози в країні у найближчі кілька тижнів через можливі акти внутрішнього екстремізму. Представники влади стурбовані тим, що внутрішні екстремісти можуть надихнутися іноземними терористичними груповуваннями, мотивуватися обмеженнями через COVID-19 чи розлютитися через процес імпічменту Трампа, який почнеться у Сенаті у другий тиждень лютого, та здійснити атаки проти офіційних осіб та державні установи США. Пентагон заявив, що тисячі військ Національної гвардії залишатимуться на патрулюванні у столиці США до березня. Адміністрація Байдена призупинила продажі озброєння до Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Білий Дім перевіряє угоди, узгоджені при Дональді Трампі, щодо продажу цим країнам високоточної зброї і винищувачів F-35 на мільярди доларів. Зокрема, в рамках угоди з ОАЕ США повинні були поставити цій країні 50 винищувачів і 18 безпілотників. Угода була підписана за годину до того, як Байден вступив на посаду президента. Американський ракетний есмінець «Портер» почав перехід до Чорного моря, повідомили у 6-му флоті США. Метою є проведення операцій з морської безпеки в регіоні. Кораблі ВМС США та літаки регулярно діють у Чорному морі на підтримку наших союзників по НАТО та партнерів, повідомили у 6-му флоті США. Раніше два інші американські кораблі зайшли у Чорне море. Тим часом Росія розмістила в окупованому Криму протикорабельний ракетний комплекс «Бастіон». У російському флоті повідомляють у рамках навчань. Державний секретар США Ентоні Блінкен висловив глибоке занепокоєння ставленням до російського опозиціонера Олексія Навального і закликав Кремль дослухатись до голосів росіян. Мене досі вражає, наскільки російський уряд виглядає схвильованим і навіть боїться однієї людини – пана Навального. Ми зараз переглядаємо всі ці дії, які викликають у нас глибоку стурбованість. Чи це те, як поставились до пана Навального, особливо очевидне застосування хімічної зброї у спробі його вбити? Ми також дуже нагально вивчаємо питання кібератак та SolarWinds і низку наслідків, до яких це призвело. Ми вивчаємо повідомлення про винагороду, яку обіцяла Росія за американських солдатів в Афганістані. І, звісно, ми також вивчаємо питання втручання у вибори. Відповідаючи на питання журналістів під час брифінгу, Блінкен додав, що адміністрація США вивчає можливі кроки у відповідь на порушення прав людини в Росії, хакерські атаки проти американських компаній та інші дії, які могли б становити загрозу безпеці США. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила рішення підтвердити повноваження делегації Росії і не запроваджувати проти неї жодних обмежень. Раніше Україна звернулася в ПАРЄ із запитом не ратифіковувати повноваження росіян у цій організації через порушення Російською Федерацією прав людини. У ПАРЄ вирішили не накладати на делегацію Російської Федерації жодних санкцій, пояснюючи це прагненням до діалогу. Рішення ПАРЄ засудив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби Голосу Америки. Дивіться нас завтра, в цей же час, на цьому ж каналі. На все добре!